9 ранку. Та інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. 5 українських військових поранені у боях на сході країни. І ще один убитий. Це доброволець із Грузії. Він загинув неподалік Донецького аеропорту, коли група наших армійців потрапила в засідку. Напередодні ввечері бойовики артилерійським вогнем накрили позицію військових у Широкиному на Приморському напрямку. Там було поранено 3 бійців. За добу загалом 17 обстрілів. Украй напруженою була доба для захисників Авдіївки. Окупанти поливали вогнем територію промзони 16 годин. Про ситуацію на підступах до окупованого Донецька розкажуть наші кореспонденти. От тут вже точно нормально війні, тому що тут прострілюється. Усі проходи від позиції до позиції в Авдіївській промзоні вже кілька днів на прицілі у російських снайперів-найманців. По останнім даним, група снайперів зайшла. Хан нікого не жаліє. Не баритися і зайвий раз без діла не виходити на відкриті ділянки. Для наших бійців тут залізне правило. Кожна хохотка, все, треба так відходити. Чого я зря не йшов, з пустими руками ніхто не ходить, хоча б воду з собою взяти треба. Все, дишалися, йдемо. Вали укріплення мости. Там, імовірно, і облаштовують свої позиції ворожі снайпери. Бліндаж, він якраз прямо під низом. Ясиноватська розв'язка і дорога у кріпрайон бойовиків, усіяні вогневими точками, щовечора горить, як гірлянда. Звідти найманці регулярно прострілюють позиції українських військових. Вони зариваються під дорожне полотно. Очень сильно використовують земляні вали, велике кількість вогневих точок. В темне время суток слышно звук роботи техніки. З цієї висоти 19-річному Ярославу довелося давати відсіч противнику. Кулемет не підвів, ворог втихомирився. В стіну було прилетало ПКМ, стрілкотня автомат, такого АГС, зрядно насипали. Минут за 5 я отработав 200 патронів. Вивести з рівноваги наших бійців намагаються бойовики і несподіваними обстрілами з великого калібру. Беруть вишибні заряди з ПГ-7 вистрілів, навінчують через перехідник на 82-му міну і забрасують. Приход як з міномета, а на самом деле міномета нет. Важка артилерія противника поки що мовчить, але з захоплених Донецька і Ясинуватою надійшли тривожні новини. Там днями були помічені колони реактивних систем залпового вогню «Град» і самохідних установок 112-го калібру. Ольга Клюєва, Ірина Баглай, Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер», Донецька область. Бойовики ДНР розстріляли цивільне авто. За даними української розвідки, це сталося на блокпосту неподалік населеного пункту Калинівка на Луганщині. Після того, як машина не зупинилася на їхню вимогу. Водій легковика загинув. Щоб виправдати факт розстрілу мирного жителя, російські окупанти назвали його диверсантом. Другу добу розслідують резонансне вбивство Аміни Окуєвої. Нагадаю, автомобіль, у якому вона їхала з чоловіком, розстріляли неподалік Києва. Які версії розглядають у нашому сюжеті? Спроба російських спецслужб дестабілізувати ситуацію в Україні або помста Рамзана Кадирова чоловікові Аміни – дві основні версії події. Убити Осмаєва намагались ще влітку 1 червня. В Києві в нього стріляв Артур Денісултанов, відомий в Росії бандит і наближений до голови Чечні кілер. Тоді чоловіка врятувала Аміна. Вона підстрелила нападника з нагородного пістолета. Головне питання, хто саме був метою кілерів цього разу. Як повідомили в поліції, нападників, ймовірно, було двоє. Один чекав Аміну і Адама ще на повороті з Одеської траси. І повідомив напарника, коли їхній джип виїхав на залізничний переїзд у Гливасі. За 100 метрів куща ховався другий кілер, який і відкрив вогонь. Незважаючи на поранення в ногу, Адаму вдалося проїхати ще близько 300 метрів. Все, розліталось вокруг мене, все, панель, все. Їй попало в голову, я скільки мог проїхав, що машина теж двигатель попали, що не знаю, остановилась. Я її пытался показати першу допомогу там. Ну, в голову попали. На джипі сліди не менш 10 пострілів. Вогонь вели, ймовірно, з автомата. На думку експерта-криміналіста, цілились саме в Аміну. Майже всі постріли лягли з правого боку, а це говорить про те, що цілили саме в Аміну. Не стільки в її чоловіка, як в Аміну. Як стало відомо, Аміна і Адам ще кілька місяців тому відмовились від охорони, яку їм надали після першого замаху. А за 2 дні до загибелі Аміна виклала на Фейсбуці фото, написавши «Ми готові до зустрічі з будь-якими кілерами». Ольга Клюєва, Олексій Пшемишський. Новини, телеканал «Інтер».
Служба безпеки України затримала в Одесі жінку, яку підозрюють в підриві автівки полковника СБУ Олександра Харабирюша. Про це повідомив очільник відомства Василь Грицак. 29-річна Юлія Прасолова прибула в Одесу з окупованого Донецька, щоб отримати біометричний паспорт. Там її затримали. За попередніми даними, замовники, російські куратори, заплатили Прасоловій 15 тисяч доларів. Нагадаю, теракт стався наприкінці березня. Олександр Харабирюш загинув на місці вибуху. Сьогодні вночі з Панами в Україну екстрадували Владислава Каськіва, колишнього голову Держкоминвестпроекту. Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко на своїй сторінці у Фейсбук. Екс-високопосадовця підозрюють у тому, що у 2012 році він привласнив, змовившись з іншими особами, 7,5 мільйонів гривень із державного бюджету. Каськіва вже доправили в головне слідче управління ГПУ, тривають слідчі дії. Це перший випадок екстрадиції в Україну посадовця такого рівня, написав Луценко. Пристрій, схожий на гранату, знайшли причепленим до автомобіля керівника Ужгородської прокуратури напередодні. Підозрілий предмет помітили перехожі і викликали поліцію. Щоправда, муляж це чи справжній боєприпас, правоохоронці не кажуть. Що це, замах чи невдалий жарт, з'ясовувала Марина Коваль. Ось цей позашляховик належить керівникові Ужгородської місцевої прокуратури. Машина була припаркована на подвір'ї багатоповерхівки, в якій мешкає прокурор. Побачили прикріплену до автівки вибухівку перехожі і викликали поліцію. Виїхала слідчо-оперативна група, яка визначила, що дійсно на автомобілі приєднано пристрій, який схожий на гранату. Звичайно, про те, чи це була зброя, чи вона бойова, можна буде з впевненістю говорити тільки після того, коли пройде експертиза. Керівник Ужгородської місцевої прокуратури Дмитро Кириленко і на роботі приймає громадян. Про вибухівку під машиною говорити не хоче. Я не хочу нічого раз коментувати. Чому? Ну, тому що в мене є сім'я, в мене є робочі питань багато, і я не хочу зараз надавати будь-які коментарі. Слідство розбереться. Дмитрові Кириленко 37 років, працює в органах прокуратури Закарпатської області з 2006-го. Ужгородську місцеву прокуратуру, яка обслуговує три райони – Ужгородський, Перечинський і Великоберезнянський, очолив у грудні 2015 року. Живе у двокімнатній квартирі з сім'єю в Ужгороді. Десятирічний позашляховик за 140 тисяч гривень придбав минулого року. У декларації вартість машини удвічі менше за ринкову, каже активіст-юрист Олександр Пересоляк. Припускає, закладені вибухівки пов'язане із професійною діяльністю прокурора. В його здобутках немає таких якихось серйозних резонансних справ. Обережний, лояльний прокурор, на мою думку, це йде попередження від людей, яких він знає і з якими він тримає діалог у зв'язку з тим, що або певні домовленості порушені з його боку, або для того, щоб він виконав попередні поставлені задачі. Поки що у поліції про замах на життя прокурора не говорять. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом замаху на умисне пошкодження майна шляхом вибуху. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер, Ужгород. Місто Сміла на Черкащині вже другий рік поспіль входить в опалювальний сезон із холодними батареями. Більшість будинків обігріває приватна компанія, яка заборгувала Нафтогазу чималу суму і через це не отримала ліміти на паливо. Ми вже не раз піднімали цю тему, але схожа ситуація з теплом у місті тільки гіршає. На вулиці плюс 4, а в школах, лікарнях, садочках та житлових будинках Сміли не вище 13 градусів. І це якщо працюють обігрівачі. З похолоданням школярів відправили на канікули, а ось малюків у садочках доводиться кутати. Обігрівач у кімнаті умикають за кілька годин до денного сну дітей. Беремо з іншої ліжечка одіяло тих дітей, яких немає, вкриваємо дітей, вкриваємо покривалом, кладемо теплі бутилки. Така ситуація у Смілі другий рік поспіль. У минулому обігрів був лише до середини грудня, згадує завідувачка дитсадком. 70% міста опалює приватна компанія «Сміла Енергоінвест». Вона заборгувала Нафтогазу 91 мільйон гривень. НАК не встановив ліміти на паливо. Городяни не знають, скільки ще чекати обіцяного тепла. Обіцяли з 1 листопада. Чекаємо дуже 1 листопада. А коли це буде? Обіцянки є, нічого не відбувається.
Приватна компанія опалює місто з 2010 року. Тоді місцеве теплокомуненерго підписало з нею договір про спільну діяльність, дозволивши енергоінвесту використовувати комунальну базу – 21 котельню. Угоду розірвали ще у квітні, запевняє головний тепловик міста. Зараз комунальники хочуть самостійно обігрівати Смілу. Ми повинні бути в «Черкасигаз», вирішувати питання по заключенню угоди на розподіл природнього газу. На післязавтра плануємо бути в Києві в НАК «Нафтогаз України». Якщо конкретно сказати не можу, але плануємо. Може, до кінця тижня. Це одна з котелень, на які вже повернулися співробітники теплокомуненерго. Старе обладнання приватники демонтували, встановили нове. Але запустити котельні зараз неможливо. Дякую, блок управління горілка не його сняли. Воно ставиться 5 секунд. Там нету ніяких. Ну, без нього котел мертвий. Блоки управління зняли ще на 4 котельнях. Решту комунальники ще перевіряють. Вони не хочуть їх віддавати. Це диверсія. Зачем вони розібрали, собственно говоря? Тим більше котельня – власність міста. І депутати, і всі прийняли, що ми розриваємо договор. Приватники дії комунальників називають самоуправством. Мовляв, апеляційний суд визнав неправомірним розірвання договору. Крім того, нове обладнання в котельнях місту не належить. 80% котельні – це є лізингова компанія, яка предоставила нам дане обладнання. 20% залишається то обладнання, яке є, мається в виду КП. То, що зараз происходит, ну, по-другому не назову, это как рейдерский захват. Поки комунальники і приватники вирішують, хто і як буде опалювати Смілу, жителі замерзають. Якщо тепло не подадуть найближчим часом, 80-тисячне місто ризикує повторити долю Алчевська. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Теракт у Нью-Йорку. Нападник протаранив автівкою перехожих, велосипедистів і шкільний автобус. Загинуло 8 людей, більше 10 поранені. За даними посольства України у США, українців серед постраждалих немає. Докладніше, Катерина Кравець. О май гад! Спочатку невідомий спрямував автівку у натовп на велосипедній доріжці поблизу Всесвітнього торговельного центру на Манхеттені, а потім врізався у шкільний автобус і відкрив вогонь по перехожих. Загинуло щонайменше 8 людей. До лікарень із пораненнями потрапило 11. Серед них двоє дітей, які їхали у шкільному автобусі. Це сталося близько 3-ї дня. Я почув жіночі крики. Спочатку подумав, це ж Хеллоуін. Потім пролунали 9 чи 10 пострілів. Я побачив жінку біля тіла. Напевно, це все сталося на її очах. Вона кричала без зупину. Це було жахливо. За словами очевидців, після нападу чоловік вигукував «Аллаху Акбар». Пізніше у його автівці знайшли записку, що діяв він від імені Ісламської держави. Це був терористичний напад, до того ж особливо підступний, спрямований проти безневинних мирних людей, яким і на думку не могло спасти, що їхнє життя так раптово обірветься. Терориста підстрелила поліція. Нині він під вартою. Нападником виявився 29-річний уродженець Узбекистану на ім'я Сайфуло Саїпов, який переїхав до США 7 років тому. Свої співчуття родичам загиблих і постраждалих висловив у Твіттері американський президент Дональд Трамп. На знак жалоби верхівку Всесвітнього торговельного центру підсвітили у кольорах американського прапора. Влада Нью-Йорка назвала теракт найбільшим із часів 11 вересня 2001 року. Коли рухнули вежі близнюки. Тоді загинуло майже 3 тисячі людей. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. Міністерство фінансів США заборонило американським громадянам і компаніям брати участь у російських енергетичних проєктах. Зокрема, йдеться про технології для розвідки чи видобутку нафти і газу в морі та на суходолі. Нові обмеження стосуються проєктів, реалізація яких запланована з січня 2018 року. У Польщі набув чинності закон про легалізацію медичної марихуани. Його ухваленню передували тривалі дебати у парламенті. Відтепер ліки на основі канабісу можна буде купити в польських аптеках, щоправда, лише за рецептом. Про перший досвід поляків у застосуванні медичної марихуани – далі.
П'ятирічник Кшиштоф з Польщі – особлива дитина. У нього синдром Дауна, а ще регулярні епілептичні напади. Коли тіло малюка судомить, мама дає йому сироп на основі канабісу. Батьки впевнені, їм вдалося врятувати життя сина саме завдяки медичній марихуані. Відколи ми почали давати синові ці ліки, його імунна система значно зміцніла. Він не хворіє, загалом його стан покращився. Раніше Кшиштоф був у вегетативному стані, не міг рухати ніжками та ручками, а зараз наша дитина активна, сідає, грається. Раніше у малого Кшися за день було до 200 судомних нападів, тепер близько 15. 2 роки тому хлопчикові почали давати ліки з умістом канабідіолу. Цю речовину добувають з конопель. Вона має антиконвульсивну дію і водночас не впливає на психіку. Також цей компонент здатен лікувати хронічний біль, допомагає при посттравматичному стресі та ефективний у паліативному догляді. Ухвалений у липні закон легалізує продаж і вживання ліків з іще вищим рівнем діючої речовини. Єдина проблема – далеко не всі поляки можуть розраховувати на ці препарати. У польських пацієнтів обмежений доступ до такого лікування. Ми не вирощуємо марихуану в нашій країні. Ще один фактор – тут мало лікарів, буквально одиниці, які знають, як лікувати медичною марихуаною. Купити препарат можна в аптеці за рецептом, але при цьому він має бути виготовлений лише на основі імпортованого канабісу. Хоча купувати сировину дорожче, ніж вирощувати свою. Консервативні польські політики побоялися, що дозвіл на вирощування медичної марихуани – шлях до легалізації конопель загалом. Навіть виписаний лікарем рецепт не допоможе. За моїми даними, тієї марихуани, що замовили з Нідерландів, недостатньо. І вона прибуде лише наступного року. За європейським законодавством, пацієнти з виписаними у Польщі рецептами можуть купити ліки в будь-якій із 13 країн ЄС, де медична марихуана легалізована. Та критики закону хочуть внести зміни до законодавства. Ми можемо самі вирощувати канабіс і продавати по всьому світу. Точно не скажу, але деякі країни щороку заробляють близько мільйона доларів на продажі медичної марихуани. Міністерство охорони здоров'я Польщі поки що іншої думки. Там заявляють, що десятки пацієнтів, особливо дітей, уже отримують фінансову допомогу та дозвіл на імпорт медичної марихуани за індивідуальним підходом. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. Унікальну операцію зробили індійські хірурги з міста Колката. Їм вдалося дістати 600 цвяхів зі шлунка пацієнта. Гострі предмети витягали за допомогою магніту. Операція тривала майже добу. Зараз чоловік почувається добре. Через психічний розлад він мав звичку ковтати предмети, проте ніхто з рідних і не здогадувався, що в його шлунку так багато металу. Поповнення у Хмельницькому зоопарку. Левиця Тіара, яку 2 роки тому привезли зі Сходу, народила тріню. До малюків мати нікого не підпускає. Вони вже розплющили очі і хоча ледь тримаються на лапах, намагаються пересуватися вольєром. Батько Лев Амур раніше виступав на арені пересувного цирку. Це вже друге його потомство. 4 левенят, які народилися торішнього літа, віддали до великих зоопарків. Як розвиватимуться події, дивіться у випуску о півдні. А у мене поки що все. Чекатиму на вас завтра зранку. До зустрічі.